Отже, 2 грудня, що сьогодні будуть їсти біженці з України, це нагадую, щотижнева допомога, харчова допомога надається в готелі. Отже, дивимось, традиційно отакі пластівці, отакі пластівці, отакі макарошки, мабуть, так, вон вони, це, мабуть, якийсь шоколад. Далі йдемо ось такий супчик, йогурт, один огірочок, три перчика і одне яблучко, рис отакий, отакий шматочок рису. Тут у нас написано туна, цей як його, тунець в олії. Так, в оливковій олії тунець. І це в нас якийсь напій, мабуть, якась молочка. І це пластівці. Отакий набір сьогодні будуть їсти, не сьогодні, а цілий тиждень, до наступного разу, канадські біженці. Усім смачного!